Про переваги навчання у Малій академії наук розповів учень 11 класу Хмельницької гімназії номер 1 Олександр Субцельний. Саме він цього року став переможцем першого і другого етапів всеукраїнського конкурсу захисту науково-дослідницьких робіт. Хлопець реалізує власні здібності у галузі теоретичної фізики і запевняє, успішне навчання в Малій академії наук відкриває для молодих вчених неабиякі можливості. Я маю змогу відвідати фізико-математичну школу «Приман» та відвідати унікальне місце – Європейську організацію ядерних досліджень у Швейцарії, найбільшу у світі лабораторію фізику високих енергій та ядерних досліджень. Я мав змогу побути слухачем лекцій викладачів Женевського університету, побачити експериментальні майданчики та побачити на власні очі деякі лабораторні досліди вчених не тільки усієї Європи, але й усього світу. Якщо для школярів навчання в Малій академії – це подальший розвиток і становлення як науковців, то для освітян краю – можливість реально допомогти обдарованій молоді. Адже щороку охочих долучитися до наукової роботи в краї більшає. Принаймні, в цьому запевняють чиновники. Цьогоріч науково-дослідницькою діяльністю охоплено майже 5,5 тисяч школярів-старшокласників області. Зростає кількість учнів-членів Малої академії наук із сільської місцевості. Щороку підвищується та розширюється співпраця Хмельницького територіального відділення Малої академії наук з вищими навчальними закладами області. Роботи юних науковців оцінить журі. До його складу увійшли понад два десятки науковців з подільських вишів. Переможці спробують власні сили на всеукраїнському рівні.